Що поєднує Новий рік? Запальну вечірку у карибському стилі та романтичне побачення під світлом місяця. Звичайно, це атмосфера, яку створює чарівне сяйво гірлянд. Пропонуємо саме таку атмосферу. Це гірлянда «Крапля роси» для вуличного освітлення. Її довжина становить 10 метрів, тож цього досить, щоб прикрасити ростучу на дворі ялинку чи інше дерево, веранду та бесідку, садову скульптуру. А проживлення гірлянда подбає сама. Вона працює на сонячній батареї, заряду якої вистачить на декілька годин автономної роботи. Батарея не потребує окремого кріплення. Всі компоненти пристрою надійно захищені від вологи. Також дощ і сніг не стануть на заваді свято. Дізнатися детальніше про характеристики гірлянди та замовити її можна за посиланням під відео.